Привіт, маньяки. Що, заходи, якщо ти вільний, пограємо в The Division. Вікінджан. О, бо мені погано було, мені ще й зараз не дуже добре, але, блядь, ліпше, ніж було. Якщо це в Дискорді? Здоров, будеш Метро Ексодус? Здоровий Кінжанович. Зараз скрушу музику. Заїбався. Проходити, я їх проходив Метро Ексодус. Змютився. А, блядь. Я проходив Метро Ексодус, блядь, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 разів, блядь. Йомен-бомбен, ти Ну, що? може менше, ну, блядь, ну багато проходив. Від виходу я лише пройшов 5 раз. Потім ачівки добивав, потім проходив в залізному режимі. Тобто зараз все. В режимі всі ачівки робив, типу. Це друге проходження в мене було. Типу, окей. Ні, Метро Ексодус пиздата гра, щоб би її не пройти ще раз. Колись може ще й пройду. Нормально чути мене, Кінжан? Нормально, ну типу як чути? Чути, Ну, так чути як- Соня. Блін, бо так, блін, ноги, голова, шия боліли, що піздець. Пора якісь прикольні ігрики можна пройти бажано нових років. God of War можна пройти, непогана гра. Я би хотів пограти за Last of Us, але, блять, в мене їх нема, думаю, теж непогані ігри. О, так. Перша, друга частина, прям. Теж, блін, непогана гра з PlayStation Ghost of Tsushima. Бля, як ж називається це? Зараз задаю, треба зайти в Steam. Блять, супчара ти єбана. Там 13, та ні. Кіберпанк можна пройти, що, блін. Prey гра. Треба такого робити. Так, от цю Prey можна пройти, досить цікава гра. Одіссею можна пройти, теж пиздата гра. Кіберпунк. Ну, Кіберпунк. Гарна класика. Угу. Сталкер 2. Тут понятно. Біошоки можна пройти, теж непогані. Крізіси можеш пройти. От я Deus Ex ніколи не грав. Ще можна цих блін, Star Wars оці повиходили з тим чувачком. Так що люблю. Здоров'я нормально. Shadow of Mordor непогана гра. Hogwarts. Ремастеред вийшов давно. Це всесвіт цих Ктулху, можна сказати, Дагони і це все в цьому по Лавкрафту від наших українських розробників. Alien Isolation пограй. Детектив гарний. Та вам в Дуті Advanced Warfare теж непогано, але там дорого коштує, блять. Ghost of a Tale непогана гра. Assassin's Creed Shadows.
будеш Томбрайдери попроходь теж непогано. Макс Пейн третій нормальний. думи можна попроходити. Думи. Думи мої думи. Думи. Так, таке враження, що цей Що? свята якісь йдуть. Та, блядь, День Святого, блін, кофімана. Патрік. День святого кофемана. Найс. Що ти тут робиш? Де ми робимо? Що ми робимо? Ти, Пішли подивимося, що у нас по завданнях. Прожектах. А нам треба ці прожекти. ні, нам не треба. Ну, давай там, де багато досвіду, щоб я... Пиздуй. А? Пиздуй сюди. А Пішов. окрім Season Pass, ще треба, блін, Manhunt проходити, блін. От в чому біда. Рексинг, то нам вже не встигне. Це 100%. Там лишилося пару днів. Чи що, чи він вже закінчився навіть? Ще це і ще наступний тиждень, алло. А, ну, я на Season Pass 20-го всього лише. Ну, так. Да, я. Fuck, gotta reload. Ой, тут здоровяк.
двоє збив. Ну, сісти треба. Detecting high threat enemy patrol. Пішли на патруль. Добре, досвіду дасть. І легко його робити. Що? Арму. Арму. Ти, якщо можеш, типу, не добивай тих шотних, по яких я стріляю, бо мені треба, якби, для моменту рюкзака підтвердження вбивства, щоб я, типу, міг жити. І цей. Коли ти добиваєш, то мені не зараховує. Пішли сюди вниз. Важко, бо я ніхуя і так не розумію, що я маю робити. Так, Станіславович, добрий день. Що Славович в чат зайшов? Ні, він нічого не пише, він жучок, блін, я його палю завжди. Ну. У мене на ньому стоїть відслідково. Так, коротше, блядь. Так. Запусти підмогу, будь ласка. Що запустить? Ну, викличе підмогу нашу. Ракетник. Не можу, там процент пустити. Reinforcements incoming. Знаєш, я зайшов сьогодні в девішку тут, скільки там, ну, менше 2 годин пограв. Все ж таки, вона красива, блядь, як грана. Бачу. Ну, щось ти дуже рано закінчив, значить щось пішло не так. А, блін, розумієш, ноги, блін, так викручувало мені, що я, блін, ледве міг терпіти, блін. Хоч я, блін, зазвичай можу довго терпіти. А я не хотів пити знеболюючи, бо, блядь. Просто пішов ліг, поспав, то трохи попустило, але... Detecting additional hostile contacts. Треба було допомогти нашим, бо, блін, це хрін би захопило. Це точно. Повертаємося назад. Рівно вони десь там в конфлікті 12 метрів. Якісь, блін, деграданти. Радан. О, звичайно, про. Нормально. Групу сам правда контент чи блядь.
Я тут боса вбив, аж тут кінжану. Cover, please, food, woolly, clover, please. І що там є? Не знаю, може щось випало нормально. Ні? Ну, бля, в мене перегруз. Перегруз, погруз, пупс. Прошу, блядь, нахуй ці димілки, блядь. Hazard protection. Ти не збираєшся йти забирати? Що? Чи що? У мене 150 слотів забитих. А, ти розбираєш, сидиш. А, нема куди забрати. Блять, а як? Деконструкт. Як? Так, що там за рукавички група Сомбра? Це говна. Констракт. Ці Makers Fabric. Ти не хочеш цю музику в Діскорді включити через бота? Плейлист? Угу. Можна чи ні? Зараз. Хоч можеш мені просто ссылку дати. Да, Сам підженуємося. Supply room access. Мені без музики якось скучно теж. Стрімером. Hello, Stalkers. Side game tip. Interesting information. Це одна з 4 інформацій про це. Про івент, який я вчора робив, бо я вчора Ти вчора робив івент. на сталкерському, так. Але мені треба було його робити без стріма, бо, блядь, всі б бачили, де воно. Я ховав, типу, всякі ці. У мене там, типу, один сталкер з групи дігерів Шуруп десь загинув на цьому. Його вже знайшли сьогодні зранку. Інший вчений, блін, доцент працював на хімзаводі в біолабораторії, там. Десь там його був теж цей. Інший сталкер Кабан десь, блін, на кордоні, ще його не знайшли. Ще інший сталкер, там просто інфа про те, що бандоси перестріли, але він зумів втекти, блін, і десь по дорозі скинув, блін, хабар свій. Сидить в Сидора бухий, блін. Каже, що по хабар не піде, типа. І все. І ще має бути в різних місцях. Так, зараз. Що я мав зробити? Я мав тобі скинути плейлист. Але з якої? Хай буде з тої вже, блін, секунди скидає. А там вона почне пісню грати просто фолк. Без часового цього кидай. Плейлист і все. Кину. І це цілий плейлист чи ні? От мені цікаво. Приват? Так. А. Ні, А як ні? Цілий плейлист. ні, тільки одна пісня. От я тільки що, блін, відкрив, рок на стрімі цілий, блін, цей. На. Ви це відтворення збережено в бібліотеці. Добре.
Відкрити посилання в новій вкладці. У мене пісня одна відкривається. Коротше, пиши в команду тут в чаті. Зараз, блін. Якщо в тебе одна відкривається, то одна відкривається. Що там писати в чаті? Рисочка, play, Точка. deal, і в квайрі вставляєш Цей. Ctrl-V. Як писати, ну ще раз. Рисочка, play. Нижня рисочка. Ні, оця буква такий, типу слеш цей. А, подожди. Буква рисочка. Пробіл play. От, і там вставляєш Ctrl-V просто в квайрі. Воно вставиться і. Дрова. Ставив. Що там воно добавило? А? Що це? No result was found. Бо тому що це може приватний список відтворення, воно типу не підтягнеться. А він де в тебе в YouTube Music, чи він в тебе просто. Ні, в Ютубі. Це ж кліпи, Ну. діла. Якщо приватний, то зробити його, типу, ті, хто мають посилання, і все. Зараз реп на стріми, рок на стріми. Редагувати. Я поки фільм. Приватний не для всіх, так? Ctrl-C. Що, мені ще раз прописати то саме? Та. О, програма замислилась. Але А? вже грає. Ну. Тут треба повидаляти. А як наступну пісні? Я, блядь, піду повидаляю сам зараз. Зараз скрити, бо там хуєта якась є, я додавав там, типа аля, блядь, година, блін. От музики з цього. Вже закинуло 146 цих пісень. Типу на наступну то треба написати цю рисочку, скіп. Наступна буде. Зараз, Planet of the Fire, Warhammer 40 тисяч. 1 година Milky Way, Sweep, Space Marine, Marching, блядь. Ну це типа, блядь, там марш, блядь, цих є. Так, добре. Ти цю пісню робиш, цікаво. Ну, і не питай, і не питай мене. І не питай мене. Так, дивись в свої ці, як вони називаються, Priority Objectives. В мене є на. Треба. Бля, як же ж це називається? Ой, блядь, ресурси, що конвої, коротше, треба 2 йобнуть. Якось, блядь, на зло їх нема. Менхант. Що в тебе, до речі, по Менханту зроблено, що ні? Бля, серйозно. Як зайти? Манхант. Менхант. Манхант. Що в мене зроблено? У мене нічого не зроблено. У мене скаут перший, цей якийсь там. Перший. Добре, давай, скаут перший. Complete the target practice. По мішенях треба постріляти, перше завдання. Виконати. Друге, eliminate true sons. Воно Ой. закрите. Це треба по порядку робити. я так розумію. Так. Liberate true sons control point. Бля, ти ходить. Що ти біг чи що? Та піди зроби, що ти, блядь. Підня там того робить. Поїхали. Що там треба було зробити? Прожект взяв. Що? Конвої, ресурси, але я не бачу жодного конвою. У мене є Priority Objective Stronghold DC Exotic. Давай. Дивись, який сі може, блядь, Airspace Museum. Треба зараз туди йти.
9-й цей Манхант виконав. О, no. Капітол. Це Віталік? Capital building. Main mission on any difficulty. Добре. Airspace Museum. Прибавимо на Space Museum, потім підемо. Та й прийдемо. Понял. Блять, я не знаю, що мені робити, в мене є. Ай, подарили мені, блін, я би продав, але де її виставляти на продаж, типа. Зараз покажу на стрімі. Давно включається. От. Походу розряджена. А ні, та, 0. Типу, отаку приставку там лойки першої можна грати. Ще з всякого іншого, з всяких різних платформ, блядь. Таку хуйню були подарили, я, блядь, не маю навіть. Я її не граю, нахуй вона мені. Кажу, ліпше б дали мені бабки, я би купив щось собі. Сам, що мені треба для компа. Keep an eye out. Expect more from us. Taylor, if you're watching, my number is 248 Треба як Сороріт та зайде Чен. Дати в нього. Чи він не хоче таку приставочку. Буде сидіти, запутнювати там якісь, блін, дронами. Пиздити ти. Приставку шпілить. Так, зараз. Кінжан, забань цього, блядь. Забань цього ідіота. Дуже люблю цей ремікс до Гаста, блядь. Просто обожнюю. Це він з Danger. Точно це А як збір. Ага, їх. безпечні. О. Гаст. Пішли? The ramp to the parking garage looks like your best way in. Ой, блядь, там зелене що-то впало. Я дивився, що там це, були скидони на девішку. Хотів тобі подарувати, блядь, доповнення, але воно фул прайс коштує, сука. Щоб ми пішли там. А що таке? Ми когось ще не вбили, Кінжуль. Та я Так, загучно треба скрутити трохи. Якийсь бот дуже гучний. О. А, зверху тут сидить один. Він бігає. Добив? Та ні, не вилазить подлюка. А де він? А, Зверху. ракетунка. Гаст. Фіг залізеш і фіг п'єш, поки не вилізе. True Sun's munitions detected. Ой, блядь.
Там знайдемо тир. Твої ті, що наверху, бо я не дострілюю туди. The third box in the sun. Our home may not be the center of our universe. So far, it's the only planet that can support life as we know it. In the vast reaches of space, it's irrational to think that our Що там, є хтось? planet Та будь там як на вході, а я тут буду відстрілювати зразу. contain life. We know that Mars was a vast oceans, that many of the elements found on Earth were supernova. While no other planet in our solar system sustains life, it's possible that the building blocks that allowed Earth to evolve still skeleton, the complex living beings like you. Giant stars light years away. Одна снайпериха лишила. Ні, не сьогодні фільм. Так, а як тут. Ти будеш заходити, Лавер, чи ти ще працюєш? Десь ще один лишився. Чи ні? А, ні. Чи ні, а ні. Once home to flowing water, as evidenced by these images. At one point, more than 3.3 billion years ago, up to 1/3 of the Martian surface
Так, дивимося, чи є на карті стрільбище. Кінжан, є стрільбище недалеко. На цій локації, де ми є зараз. That's why you didn't attack until we restored the network. Now he gets it. Boy, Іди, будь ласка, його пройди. З лівої сторони на цій локації, it's a joke. You gotta lighten up. там, де і токсичний значок намальований. We have roasted dandelion root coffee. Not bad if you put honey in it. Пройди, будь ласка. Музеум дров Практайс. out of action and they lost a big stockpile of ordnance. Throw in the fact that the Блін, submarine gas довтопать. workbenches and tools, and I'd say it's been А недовго. Blackstone took the antivirals to the stronghold of tidal basin. They're planning to move to a secure location. You need to recover them before that happens. I need a week. Другі завдання. Вони мене що, заночка мають, чи що, щоб я стріляв по мішені? Мені треба пропаганду їбануть, але на якій локації не знаю. Це не настільки токсики, що їм знак поставив. Ні, то не їм. Так, що там за якийсь у нас чат? Хтось щось в чат написав. Опитування користування чи мікроряд фільму. Переглянути опитування. Ну, коротше, перемогло. А я мав що зробити? Краще чуть-чуть бота скрутити. О, отак. Блін, а я щось тою не пройду, чи що? Мені треба далі по моєму пройти пропаганду. Я не знаю, чи воно зразу зараховує всі завдання, бо в мене чомусь, коли я почав 10 виконувати, в мене зразу на другому завданні вже одна пропаганда була виконана. I can really progress. Тому Так, там кто? Привет. Скільки тих раундів треба пройти до практиці? до кінця. Тобто тобі треба пройти до того моменту, поки тобі не скажуть, що ти все пройшов. 4 там раунди. коротше. Scout Activity Complete. Угу. Дивись наступне, яке в тебе там буде. Так, Manhunt. Там треба Eliminate 25 True Sons. Мало би бути. Але Сонці. тебе скільки елімінейтнутих? 0. 25. А, ну то вже пройшло третє яке. Ні, треба 25. Ага. Без 0 з 25. Угу. Так, ти поки там то завдання робиш. Я вже майже зробив. Курбу, я каву Давай. випив вже. Треба курити. Supply drop nearby. Рукожоп, це білд. Не я танкую, білд танкує.
Такий хай ранкінг Black Tusk. блядь. Смачного тобі. Hostiles guarding location nearby. Бля, що за Discord? Що лівнув бот? Hello, бот, ти шо? Progress halted. А, то ми тут ще й цю зачепили, блін, залупу. Progress. Просто думав, поки тебе немає, я хотів конвой бахнути 2 рази, щоб екзот впав. Мені треба якихось 2, блядь, хай-ранг, блядь, цих убити, їбаних. Скажи, я тобі скажу, чорних півнів. Чорних півнів? Хай-ранг, напевно, що це, блядь. Іменних може. Override required. Віднови, будь ласка, там запис.
Ми підемо на цей, на баунтюху чи що? Так, я баунтюху там активував, але кажу, побачив конвой, думаю, опа. Опа, блядь, сюди. Incoming hostiles detected. Що то у нас далі, М? О, О, ще один, блядь, конвой йде, елітний. чобот лівнув. Не знаю. А ну, кофе. Мен, налаштування сервера. Аудит. Можеш створити якусь, може, іншу кімнату, бо пам'ятаєш, ця кімната стрімрум щось деколи глючить. Та... Барабан. Щось може бот вирішив, що йому така музика не підходить. Що нахуй? Занадто важка. Окей. Окей, тоді. Let's do. Так, в цьому, блядь, в Дейзі, блядь, натиснути і автобіг мати. Біжу, блядь, натискаю X, а що то не біжить. А не біжить, а не буде бігти, падлюка. Хоче. Не знаю, що я зараз. Або елітний конвой зарахується мені в конвой. Ти конвой в конвой. О, тут грає. Заєбісь. Погучніше все. Так, Ну, спікера відключать. тут ще десь пропаганда має стояти, то можна її активувати. Пустив погано. А, поняв. Ой, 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 ой. а щось важко. Або тут є елітний цей конвой ресурс. Так. З вони кількістю ці дурачки. Блять, хто звідки стріляє, не можу поняти. Hostiles guarding location. Десь кущі мене вбили якісь. Progress halted. А, во, він в кущах стоїть гамно. Кінжан, я не встану. Incapacitated. Ні-ні-ні! Immediate medical assistance Засейвся, блять! Я зараз відспавнюсь на тобі. resumed. Agent vital signs 0. Блять, в кущ заліз, а я обертаюся 2 рази, не бачу. Push the horses, guys. Guys, don't push the horses. Guys. Calm down. Do you wanna? Wanna die? Я батеку на сай. Be respectful, guys. Please. Так, а де ключ ти підняв? Учись, так, я вже... Активуй, бо там щось воно хоче, щоб ти активував щось. А, да. Рідше почало прокати ця херня. Шок. Hostile contacts. Чим здається? Здається. Detected. New location guarded by Конвой hostiles. залишився, правильно ж так? Мені не зарахувало цей конвой, треба простий конвой, сука. А, подлюки. Охуй, досвід. Так, де у нас тут? Що у нас тут є? Баунті. Коротше, на баунтюх. Що ж довго бігти? Треба тепати. А ні, Кудись. не дуже. Ага. От.
I don't know how much longer our supplies are gonna last. Сіренька, привіт. Так Сіреню затягнути в The Division, а? Колись грав. Привіт, Сірень. Але для нього то буде шок-контент, бо тому що то, блядь, з непривички залетіти і бігати за мною, то, блядь, дуже велика проблема. На. Треба буде його затягнути в першу дівішку пограти, а потім в другу під шуму. Але першу дівішку треба буде пограти, коли там Target is near you, Agent. холоднувато стане. Targeting enemy. Таргет каже near you, agents. Правіше, Вікінжуль. Джованні, Конор і Моді. Джованні Конт. Кон. Джованні Конт. Коротше, бля, це зі сталкера стачі, диви, блядь, вони сталкера спиздили. Він собаки. Ці жовті ящички. Так, вони десь на цій території, треба знайти вхід, я вічно, блядь, тут туплю з входом. Ой, блядь, прям в єбушку дав. Ще й в'єбав? А, з кулака мені по імбалі. Буде ж цей, буде ж виживання в тому The Division. Добавлять. Що добавлять? Виживання в The Division тут. Що це? Що за режим? Ой, PvP є. З екстракшеном, типа. Такий. Ой-ой-ой, що це за бандюки тут такі жорсткі вилізли? Коф, I need help, I need assistance. Оу. Що це за хрінь? Висунь свою пику, щоб я в неї міг вцілити. Блять, фіолетовий рюкзак. Смішно. Чат, треба трошки додати гучності музиці чи ні? Так, тому, ну, так я ж грав девішку. Так ти ж грав, а тут скільки нового. Ай-яй-яй. Ой, щось дуже темно в очах стало. Рунку впадеш зараз. Та якусь обілку заюзали, чи флеху кинув. Плохий сліпий. Ви ж не вбивай тих жовтеньких, добре? І кого не вбивати? Жовтих оцих? Ну, супер жовтих, та бос. Ну, понял. Я чуть-чуть постріляють. Так, а як тут зайти через ходу десь тут вхід? Клюю. Тут вхід такий вже. Угу. Ой, я знову потух. Hostile restore hive detected. We got a target.
Ти в мене стріляти вздумав, так? Давай, раз на раз. Target down. Хамелеон впав мені. Не, це не цих, а яких тоді мені треба, блядь, вальнути? Цих можна вбивати тоді чи що? You got the target. Nice. Вау. Де ти, Вань? Looks like you earned yourself another bounty. Well done. Що з них падає? Бронік, чайно. Кому воно треба? Не треба тобі хамелеона? Та я, типу... Добре. No. I think no. Капець ти жирний, а без бороди, напевно, взагалі урод. Ну. Кунілінгус на людини. Я знаю, хто це зайшов. А ти на наш ти викинув хамелеона? Тобі? Найс. А що він такого написав? Нічого не написав, блядь? О, на що? Банет. Пішов він нахуй? Що таке, блядь, дозволяти таку хуйню писати в чаті, блядь? Це його чисто суб'єктивна думка. Нехай засуне її своїй мамі в срачину. Суб'єктивну свою думку. І настрій не псує людям. Він тобі, напевно, що зіпсував настрій, мені ні. Тут істинних синів є трохи. Тільки я маю право душити кофік. Я їх трошки покоцав добивати. Вже трохи покоцав, того ноги нема, тому руки нема. Так, пішли на Капітолік. Тебе ж там Капітолік. Ти його забанив, чи що? Його Серьоня забанив. Я не встиг. Архангел здоров. Taking the capital is a priority. Get back to the president. Kelso's waiting for a helicopter to extract it as soon as you secure it. If what Ellis told us is true, a lot depends on getting that case to him. You'll have civilian assistance to get you through the perimeter. Ну я би не банив. You're on once you're inside. I'm seeing mortars on the roof, and you've got a lot of hostiles ahead. But it looks like the smoke's working. The autocannon seems to be firing blind. Взагалі в 2025 році ображати людей за їхню зовнішність пішло кілька зразу пар. При найменшій неповазі до людини. Де цей Чермандер десь на горі, чи що? А ну злізай! Курва, я до тебе доберусь. Де він зліз? Я зліз. Ну так завжди. Looks clear. All right, push forward. Ні, бро. I am back. I am begging you. Don't do this. Please. Don't tell me what to do. More hostiles headed to you. Hello, my little kitty. You looks like very pretty.
Блять, не... А, добре, я добив. Диви, виходить зі строєю такий зразу, блядь, з дверей. Що ти Не, думав? не встиг. Не встиг вийти з дверей, вже строю включив. Це часом не той монолітовець, який на острові любив стояти і You should have a clear approach to the пісяти. entrance. Then it's time to get in there and finish this. Відкривай собі там той кейс, бо я вже відкривав, і тут був вже сьогодні. Там є кейси істинних псів. А, Тут. отут? Цей, можна. Давай. Коня. Не буду. Ей. Hostile radio intercepted. Sir, proximity charges just detonated in the rotunda. They're inside. Move to intercept. Electronic signature detected. That's the RFID code we're looking for. The briefcase must be close. Copy that, Kelso? Loud and clear. Standing by. Once you acquire the briefcase, head to the roof of the rotunda and wait for the helicopter. That mortar team is still up there. Understood. They'll need to be cleared before the helo can approach. Б'ють! А, так, в мене персонаж вирішив сховатися прямо в них перед цим. Мастер стелса. Майстер укриття. General, the division most likely has the briefcase. They'll try to evac it. Do what you can do to delay them. We're on station Yes, outside sir. small We're arms on it. range. Good visual on the capital. Блін, не встигаю за тобою, текстури впираюсь якісь. Святые суслики! Привіт, Ігор. When the roof is clear, send up a flare to signal us.
Опа, там якийсь екзотик впав. Rooftop looks clear. Copy. Awaiting confirmation. All right. When you're ready, set up a flare so we can get that briefcase somewhere safe. Скабард. Екзотик. Польстер. І? Ну, покажи. Wait a moment. Inventory. Що такого фігня? Чекай, а як кинути? Holy shit. They've got Sam. Права клавіша і шар айтем. Out until the air А, speed шара. clear. Copy that. Those anti-air defenses Ага, have to понял. go. Центуріон. The missile came from the east side of the building. I'm seeing 2 radar trailers on the east front. Чого да. The guidance for the SAMs. Take them out by any means Centurion. necessary so the helo can approach. Давай. Okay, I have eyes on you. You're coming up on those radar trailers. Knock them the fuck out and let's get this shit done. Блін, я заліз сюди, вони спригнув. Камон. Ну тут теж зараз я побіг туди приймати. Я вже запустив. Трошки поспішив, напевно, так? Ні. There's another launch. Incoming. Ага, поняв, хто це в нас тут. У нас повненький тут прийшов, ну йди сюди. Вілапак. Confirming 1 trailer out of action. Okay, knock out the other one. Another launch. Engaging the hostile! Clean this.
detected. We're clear. Second trailer down. No further contacts. Area secure. Зараз повішаєш цей, вернись, там треба буде повішати на гелікоптер. The cargo hook is on its way down. Stand by to attach the briefcase. Briefcase. We have the briefcase. Taking fire. We're out of here. We've got a whole bunch of hostiles headed to you. Immediate medical assistance needed. The briefcase is secure. True Sons lost their stronghold. And General Ridgway has been neutralized. Ти вже виконав 25 I've been цих, waiting to knock over. That fucker was the one. напевно. Подивишся, що A там lot of good наступне. people from my old unit are dead because of him. Some even went Okay. over his side. Set up a flare from the front steps to signal the all clear. Then come on home. Let's celebrate. Вау. Виконав? У Менханті подивишся, що наступне. Я 6 вбив з 25. А, по. I've marked it on your map. I'm so sorry. Hostiles. Go. Що за екзот дали тобі? Блін, а я щось не подивився. О, Mission Complete, що дав? Акоста. Розбереш нахуй. Я біжу догнати цей конвой з ресурсами. А, Хамелеон? Ні, Хамелеона, да. Ні, це Season Pass. Блін, та що то так? Я не розумію. Вот. Ні, Хамелеону то я тобі скидав. Ай хуй. Що за Season Pass? Пістон. А що? Чиття. Hostile control point identified.
Блядь, може то на якісь конкретні території треба, блядь, виконати тих синів, бо я Incoming hostiles detected. не пам'ятаю. Може. Detecting additional hostile contacts. Оп. Ой. Нінджа байк. Тебе є нінджа байк? Рюкзак. Угу. Чи тобі не треба? Priority Objectives Stronghold, PvP Activity. PvP Activity, Open World. Complete a list of loop. Ахуй. Around White House Activity. Треба зробити так. Зараз я подивлюся. Там Манханті в тебе. Манхант. Це перший, так? Третій, другий. Eliminate zones around the White House and the surrounding zones. Коротше, довкола Білого дому треба на тій локації. У мене якраз там Activity треба будь-яку виконати. От є контроль території недалеко від нижньої контрольної точки. Did it. Keep a lookout for him. Де ти? Біжу. I got this. Easy down. Next shot gets you in the head. Ти ж кулеметник. Hostiles detected. Access key detected. Іди добивай тихе. Lost one. Та візьму. Ninja Bike Knipac впали. Так, що тут у нас ще по активітях? Є заручники, але хто тут їх? Гієни. От, касти гієни. Блять, треба істинних синів тут. А дай їх тут знайти. Не збарюйся, так чесно. Я ще
Добре, я хочу подивитися, що в мене по Манханту треба зробити. Я не розумію. Hunt for High Ranking Black Task. Одного з двох я зробив. Може це типу треба ліквідації, типу просто на них виконати. Зараз баунтюхи. У нас тут є. Task Force Yankee. Хай буде. Активував баунтюху, погнали. Priority objective available. Priority objective available. Agent. Open World XP. Хай буде. А це Бруклін, блядь. Бля-бля. Рузвельт Айленд я хочу. Ой, блядь, це хто тут? Ці на купу місяць. Я все. На сьогодні все? Так, Щось сталося чи? на стрімі тебе слухають. Окей. Я казав, що я ненадовго. Добре. Тоді гарно тобі. Дякую. Стрічанського. Якщо щось, то я пізніше ще забіжу до тебе. Угу. Look at me. Target near you. Hostiles are using the Щоб я пам'ятав, як тут проходити цю залупу. Мільйон років не проходив ліквідацію. Так, що там, буде щось грати чи ні? Mothers, fathers, sisters, brothers. Here we go again! Book 'em up, fuck! He's dead! Tossing the jammer! Target ready!
What's your target? А, 20, блядь, контейнерів. Блядь, Закінжан ще вийшов, у мене були якраз ті контейнери, з яких Лентінгтон падає. Так, що у нас по музиці? Чому музика не грає? От. What the fuck are you doing? Так, а що ти його передати не зможеш, того Лексингтон? А наче можеш чи ні? А ну давай зараз перевіримо, я зайду. М 2 давно забив, вона ще жива. An agent has reconnected. Гінчин. Reconnected. Нічого собі. Вона навіть не кікнула. Що, не відкриває? Чи ти вже відкриваєш? Та ні. Окей. Бонус. Єбать, Warrior Wasp дали. Я до тебе тепнусь, щоб поближче бути в цей момент. Зараз мені треба порозбирати лайну зброю. Можна, якщо він буде в паті, коли будеш відкривати. Відкриваю. Опа! Ну? Ніхуя не впав, добре. Другий. І... Ніхуя. Третій. І... Бонус. Блять, нашивку дав. Хуйня. На жаль, ні. Чекай, вони ж там є всього лиш 20 тих левелів, так, в цьому сезон пасі. Ну, типу, мається на увазі. І вони повторюються, потім по Ну колу так, йдуть, так, чи що? так. Не 20, а 10. 10. А. То, блін. Ну ладно, якщо таким чином я зможу отримати Лексингтон, то прям. Угу. Так, Як там до них пройти? My sight. What's happening? It's over. Target down. Target neutralized. He was a fucking actor. Yeah, but Є. not like a Пройшов 10-ту. First time he used it. Треба зробити 150, тоді гарантовано отримаєш, але тільки в вересні. Well, that's not right. Honestly, I don't think I've ever seen him use a crash card. That wasn't fucking suspicious? Not really. Not a lot of heart attacks in the last year. Mostly gunshot wounds, burns, and shrapnel. You don't... Manny, who the hell put you in charge? Fate? How old are you? Younger than I look. Jesus. You never signed up for this, did you? This is just... What happened to you? Yeah. You never watched Summer's Way, right? What's Summer's Way? Jesus, Manny. Summer's Way. Dr. Summers. That was the show your actor was on. Never heard of it. Бля, для чого цей сет юзають, що він дає? Critical Hit Chance 15. Дві Pieces. Чи не юзають цей сет? Розберемо. От чи нічого не грає за лупа.
Я поняв. Я не люблю сидіти в укритті. Я зараз ще раз перекурю. Угу. Що, може будеш ще грати? Буду, так. А, ну то добре. Зроби щось з ботом. Що бот? Не, Зараз чи що? не грає, так. Бля, він забав. А, пісня скінчилась, там 40 хвилин було всього. А, Зараз включу. добре. Так, що там у нас Мінхант 11. У нас Disrupt enemy operation in downtown. Зірвати enemy операції, понятно. Downtown East. Downtown East, Downtown East. No, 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 no. А я просто не знаю, що я мав тобі розповісти. Я тобі сказав, що гра жива. Івенти, всякі, блін, штуки-дрюки. Цікаво. Можна щось робити. Щось грати. Сенс є. Просто я не знаю, що я мав тобі розписати, бо я сьогодні зайшов після перерви тільки. Ой, бля. How much time have we got? I think it's safe to say that nobody knows. Have a drink. А ні, може він не видав фе просто. Може я мав щось йому розказати, я просто не в курсі. You might not be alive tomorrow. On the ground. Access key detected. Progress halted. This is a warning to Manual the division. override required. Back the hell off before you get yourselves killed. You have no idea who you're dealing with. Progress resumed. Скіп. Не грай. Скінчилось, ясно. Треба починати
Manual override required. You mad? How do you like me now? Hostile control point nearby. Attention all those who are sick, Є. Наступний Manhunt, що у нас буде? Eliminate enemy officers in downtown east. Офіцери це, блін, походу жовті. come to the castle. Мгм. We've got plenty of space. We just want to help rebuild from the ashes. Save what remains. Іменних не так, я поняв. Reinforcements en route. Heavily armored hostile detected. Detecting additional hostile contacts. Supply room access unlocked.
Ну, наздогнати Манхант то не є проблемою. Detected. Location destroyed by hostiles. Reinforcements incoming. Hostiles guarding location nearby. Heavily armored hostile detected. Detected. Location guarded by hostiles. Incoming hostiles detected. Нагріться, людина просто запитала, можливо, я не відповів достатньо так, як він хотів би дізнатися. Можливо, він хоче повернутися та й запитав. А я не знаю, що відповісти, бо я не граю постійно в цей проект. Що ви агритесь? Я, блядь, тупінь не відповів нормально. Friendly combatants nearby. Нема чого агрити. Ну так. Heavily armored hostiles detected. Я не знаю, це просто. Що ти там робиш? Контрольну точку зачищаю. Я думав, що я КС-ку піду злішу. Зайшов до них, там лава такі. Кофі та хоча мене душить, я ліну нахуй звідти. А чо? Ти ну хочеш грати в КС-ку, то грай, то що. Він мене задушив. Загостро. Я не сприймаю. А він не хоче в The Division, ні?
полікуюсь, дай. Щось не прийняли, тебе тепнувся. Трубашист. Давно мене так не душило. Пройден. Забрати лут. Це завдання зацепили, чи що? Не знаю, там хтось собі файтиться. Свалять. Там ще можеш на попередню контрольну точку застрибнути, забрати лут. Я це проснувся з 15 години, просто я нічого не грав. Я просто дивився, не знав, що пограти, шукав, думав. Блін, вже так скучно. 6 години ти не прийшов з цим. Ліжко. А фулі ти розслабився, я чув, що ти казав. О! Чекаю тебе на Гранд Вашингтоні на завданні. Right next to the Grand Washington Hotel. Okay, here we go. That should get their attention. Head to the service entrance on the east side of the building. Ладно, замахуй. Я Кофіку казав, що я довго дівішся. Ну. Find a way to be Ніхто мене нікуди не кинув. Я що так буду грати. Та він так задавив прям, що не в сраку, коротше, поняв? Просто. Hostile radio intercepted. We're under attack. It might be a diversion, so be ready. Працюй не поширюється. Щось бот глючить. Точно запускає наново якийсь. Може треба інший канал якийсь? Може, Хто запускає щось? от знову запустив заново. Хай, блядь, не похуй. Вона для мене то просто фон. Hostile radio intercepted. I'm heading upstairs to the hospital. Everybody, get to the atrium. Коротше, я його зараз дурний був, не знаю. Потім пошукаю іншу. Ну, якийсь неадекватний. Є пальця до мене. Мейн. Що, куди ми йдемо? Vital signs critical. Ну, це. You went all the way to the top floor. Take the stairs to the right of the elevators and work your way up. Ков, чуєш? Знаєш, ми з тобою не грали. Єдиний жанр ігор, які ми не грали, це якісь перегони. А що є такі, блядь? О, я би з тобою в якусь Мастванти до машинки потюнив, би щось там покатався. Чил, класно. Правда? Там є кооператив? А, ну там гонки якісь там. У мене є типу якісь там Осванти, де Hot Pursuit і тому подібне. Ну, це прям треба буде подивитися. Є ця від Microsoft, як вона називається. Скажи, я тобі скажу. Microsoft Flight Simulator. Ні, не Flight, ти що? Forza, походу, 4-ї. Але на клавомишці, блядь, проходити таке буде. Більше, ще типу Мастванти, якийсь там. Чекайте. Але, блін, я не знаю, чи там є такий той самий, та сама атмосфера, як в першому Мастванті, чи...
Не знаю. В карбоні. Ну, карбон не дуже мені сподобався. Чекай, яка там було. I just found an ammo stockpile. I'm gonna detonate it. Я колись навіть давно, ж якийсь 2013, напевно, рік. Був Need for Speed Online, що поїхав. Яка собі гра була, звісно. Тюнити машинки і гоночках кататися. Весело. That's what you get, you dumb sons of bitches. Doing all right there, Kelso? As long as I'm not breathing asbestos. That blast did a lot of damage. Спускайся вниз. Так, я щось мені цей плейлист не дуже. Це щось там якісь таке гарне. Лужнич. Такай. Immediate medical assistance needed. Чуть-чуть. Короче, фармом, блядь, Лекс до упора. То в 12-й ночі вийде оновлення на Pass of Exile, другу частину там. Куча всього нового. Де Дейз? Вже вечір. Нема Дейз. I'm on the roof, Sure. holding for backup. I have eyes on you, Yeah. Kelso. You see Saint? I don't know what he looks like, but there are plenty of hostiles up there. Not for Що там буду робити? Там вічні якісь, блядь, оновлення модів зараз, хуйня майня. Треба відпочити від Дейз. Курвай. Поїхав, виходить, а я забув, що комп не тягне. Let's do this. Блін, мені оця персонажа подобається. Вона так гарно виглядає. Така. Це що дрони запускає. Машинки. І та. На і скін там прикольно. І так класно. А на це от все. Тут в чаті мені писав, що в мене точно Ленсінгтон буде за 150 рівень. Чекай, а ти його потім крафтити можеш чи ні? Не знаю. Чат, потім крафтити Ленсінгтон можна чи ні? Типу він же ж в бібліотеку цю додається, що ти його отримуєш. Унікальний неймет ствол.
Ні. А ти задумаєшся калібрувати, напевно. Він падає з топовими статами. Оу, май. Тоді, блін, ти ж Heads up. You've got Для чого hostiles крафт running питається Лава? from the street. Get down there and take care Що of він him. I got максимальними Eleanor. статами, то теж добре. Я не думав, що він з максимальними буде. Та ну, що з ботом не то. Він лупає просто перші 5 хвилин музики. Камон. Забий хуй, блядь. А що? Які там? Чекай, зараз я зайду в команди. Там немає ніяких таких команд для того бота. Плейтоп, плейскіп. Так, я десь... А, кіт спить заді мною. Дисконект, лайк, істи. Коротше, у нас бот зламався. І хуй йому хуй. Тоді треба зараз буде плейліст брати, там де буде, коротше, плейлістом, а не в одному, типу, на 40 хвилин. Якісь щось А де донат кейси? Нема тут донат кейс. падла. Шкан. Шкан. Інжан, я пропоную, щоб недаром бігати, виконувати менхант свій. Не йду. You okay? Oh, yeah, you know, just Ні-ні. trying to learn how to walk again. It's exactly what I planned to do this winter. Sorry. Should have kept up with your PT, but we didn't have the resources. Нема різниці, весь не весь, я хочу весь виконати. Що мені там виконати весь? You want something for the pain? You got painkillers, or you У мене вже виконаний 11-й, зараз 12-й об'єктів. Strike back at the Black Tusk Invasion. Я так розумію, відбити 3 вторгнення чорних бивнів по місіях. Odessa? Kelso has some news for you. We got Eleanor. Is she okay? She's okay. О, я включу твій плейліст. Походу твій. Ні, це не твій. Це якийсь, я не знаю, що таке. О, Не Stronghold, Лавер. Треба пройти 3 місії, мені здається. Це клір. Плака. There's been a lot of Black Tusk activity around that metro entrance. They're all hostile elements from the area. Hostile broadcast Так. detected. Відкриваю Саммер. Хуяк, давай, блядь, Ленсінгтон на мені, курва їбана. Бонус. Блядь, Dodge City. О. Що? Що там, впало щось гарне? Не, просто Пісня? пісня там. Це не тяжка гра. І треба ще декількох тих бити. 8 штук. 8 штук. Найди зараз, чекай. Добре. Я можу. Блін. Не спіши. Ти можеш світ перегрузити, так? У мене Liberty є чи нема, блядь? Так, Lightning Rod я прокачав. А, стой, чуєш, в мене вже на друге переключилося, добив. А? В другому що? Другий скаут, Campus Vendor. Продати кампус вендору. Стрибни на кампус, продай. Я не кампус, Settlement. Театр, кампус.
Hostile broadcast picked up. А, там 10 речей треба продати. Так, Йом. так. Чого ж тут не написати зразу? Так. Я поки що на Вашингтон стрибну, продам. Ой, скину шмот. Джон. Я забув, що в цій грі є гроші. Так, окей, що next? Alcohol on site is forbidden. Violators will be removed from the secure area immediately. Диви. Він тут залупився, блін, на одній пісні. А, похуй. А ну, якщо я скіпну. Так, мені треба якось побільше контролю на Шиф. заході від Білого Дому. To gain more control. Areas of West Warrior вас шус мені впав. House. Дуже знайомий якийсь плейлист, багато моїх пісень грає. Ти цей плейлист включав? Я включав.
там пісеньки, які будуть гарні потім. Не знаю, ти десь його знайшов, бо плейлист якогось бода. Створений. О, дивись, нова пісня почала грати. Коротше, ми розбагали бота. Коротше, треба буде зробити якийсь розіграш оцієї міні-приставки. Коротше, не пограємо в Division, блядь. Це типу сервера лежить, так? Та ладно, не вантажиться нічого. Вони так жорстко намікають. Дайте номер, блядь, техпідтримки, зараз позвоню, блядь. Техбота, номер тих. Аїшний бот сидить такий. О, та це тобі потрібно перезапустити гру. Якщо це не допомагає, будь ласка, перезагрузіть роутер. Якщо це не допомагає, попробуйте підключити кабель напряму. Девішка рухнув. Це, блядь. Оце десь приставка коштує десь 3000, не знаю. Блін, старіш банку. Кожен, хто в нас 50-100 гривень. Може викупиться. То хто закидує кратно, той більше шансів має. Лоудинг. Zero. Ні, де лоудинг? Мене вроді попустило. Почало запускати? Ага, є, continue. Так, зараз треба подивитися, як вона називається, ця приставка. Анбернік. Зроблю, коротше, тут. Нам нахуй не треба. Треба... Так, нам на сюди. Так. Графікс, відео, Windows, fullscreen. О, нас не кікнуло. Ну, окей. Це ми йшли на Haunted House, здається, так? Кинув інвайт і лавру. А чого я лавру не можу кинути інвайт? Так ми в групі. Не? Так, А, ні. ти так, а він ні. А ж закритий, типу, цей. Не кікнуло з групи. Нажав прийняти, не кікнуло. Кинути запрошення ще раз. Угу. Зараз хвилинку доб'ю мобів. Я ж якось сам можу приєднатися, Ні. здається. Кому там працює? Не можеш. Escape. Так,
Це вже репіт почав грати. Я вибачаюся. Ні, і репіт. Так. Та ні. Знову почала. Ні. Я переключу, коли закінчиться. Вона файна. Так, класно. Заходиш і тут всі такі. І помирали. Загибуть. Reinforcements en route. Ну, блін, мені двіжка подобається більше з укриття стріляти, ніж це от бігати, так як більше не знаю. Не пам'ятаю, як мені подобається. Просто вже таке Вікінджан відіграв вже своє за укриття. Ну так. Тобі треба якогось електроніка зібрати, щоб ти собі за укриття накидав, блядь, все. Понавалювало. А я би щось... Це свій. І більше якось тактикульності хочеться, знаєш. Я дуже колись любив свати грати. Старенька ігрушка була. Лавер, ти заходиш? Hostile contacts. Підозрюваних, типу. Та звуки були так, міцної, блядь, чоловічої дружби. Алло. Алло, привіт. Та я зайшов скін купити, купив і... Ні. А грать? Зайобаний, за сотню точно. Добре. Я стрілянини точно взяв. Завтра вихідний? Завтра вихідний, так. Ну, можемо завтра на цілий день зачилити з Division. Ні, завтра так, я просто сьогодні що проїбав трохи. Через клоунів середини четверг я не зміг поспати, а четвер почав робити те, що мені треба було, я обнаружив, що мені треба переробляти кучу всього, і коротше, просто що все пішло не за планом. Перепрацював. Якось на стрімах витіпло, все сет поярче виглядав. Що сам? Сет? Не, в мене просто були кредити після чогось, не пам'ятаю. Я якраз сейвив їх на ось цей сет. Ну, він там 1600 коштує. Та, колись не ще дешевше був, пам'ятаю, під час якого... Тоді, коли івент був, так. Та, він взагалі ще... 1200. Якийсь сет за тканину чи за що? Ні-ні-ні. Ні. За real money. Занадто. Ну, подивимось. Ти собі можеш і за тканину дозбирати. Якийсь, який тобі там подобається. Список, ти ж в курсі є. Так, я ж от подивився там за тканину, у мене тої тканини... Не так багато. Хіра... Нема нормально. Блядь, треба знайти торгаша, буде завтра цього що. Хочу Чарлдаутс. То, парил. Я кажу, я сьогодні як зайшов в девішку, я, блядь, відчув, що я її люблю, бо, блядь, красива, ще щось. Куда ти
ти вже, блін, Я на точку контрольну біжу. на штуку. I can do this all day. Чи Ctrl? А, Ctrl Tunnel. Ну, то не. Ну, коротше, в якусь сторону біжу. Ivy Tunnel, так. Не знаю, я хочу... Треба весь Менхант пройти, бо все рівно, типу, треба набивати досвід, а так є сенс бігати. У мене вже який? 11-й Менхант. І потім вже 12-й це Менхант саме. Гарна пісня. Чиллова така. О, повірив. Я впаду, походу, да. О, Я зараз підбіжу. я на тобі встану. Не набив, блядь, цього броні та й побіг. Єдина гра, яку би я в Ubisoft купив зараз, це Division 3. За Division 3? Ну, як буде. Бо за Division 3 ще роки 3. Не, Вони зараз її не розробляють. розробляю. Щось нічого не чув. Це що за каналізаційний майстер зі мною бігає, блядь? Стіна криза. Це я... Це... Вирішив трошки. Так, роль двірника. Тут ходив, тут людям допомагав, інтернет ремонтував, перші дивишся. Ой, я їх там, блин. Friendly combatants nearby. Incoming hostiles detected. Чуваки посилку несли чи що? Угу. Let's take them by surprise. Kill this bastard. Ми щось ще зачепили, слухай. Hostile detected. Але що ми зачепили? Питання. Та тут конвої, напевно, було. Ні-ні-ні, зі СКІ. Десь контроль території якийсь, або, блядь, або пропаганда, щось такого. Пропаганда? А ну що тут у нас поруч є.
Ні. Це заручників тут звільнити. Я піду звільню зараз. Вернись там назад в тунель зачищай, бо тобі і так зарахує цю форму. Секюрзерія в мене. Погода бомба. Аніма. Якраз. Завірюха в тунелі. Буря в тунелі. Найс. Найс. Станеш? Та мене ж це Я вже повертаюся, звільняю заручник. вулик. Та мене тут якась фігня спалила просто. Не побачив. У мене все під контролем. Може і не під. А може і під контролем. Контрол. Ти вже її нейтралізував. Friendly combatants. Подивишся наступне, що буде. Supply room access unlocked. Воно момент. Так, це вже. Ага, третє. Що, рейсів закинути їм чи що? Напевно, так. Ну, зараз. П'ю. Толку. Так. Анхант. Так, третє виконав. А що наступне? Не відкривається наступного? Відкривається. Там же що гортають тежкою, чи чим там гортають. О, точно. Так. Четверте виконано на 2 з 5. Ну, бачу, воно
Division agents. There's no way the outcasts could have taken out an entire squad in a fair fight. It's not possible. Що? Vision Agents? Це мною. Я думав, на роги прийдуть. Online computer detected. Great. You can use the computer to sync Isaac with their comm system. Hopefully we can get a 20 on our team. If they're in any shape to answer. Connection established. Hello? Hello. This is Manny Ortega with the Division. Manny, thank God. It's Maya. I'm all that's left on our team. We couldn't get the node back online. I salvaged some equipment that will get the White House node connected to the national network, but before I could get back, those crazy fucks showed up. You gotta get me out of here. Джан, не біжи перший, в тебе броні такої нема. І немає захисту від вибухів. Я собі можу бігти, бачиш, мені похуй, типу. Bitch can't hide. They're all On the way, sit tight and just try to stay calm. Да, стою в вогні пахую, блядь. the last one on this week fell off and now she just wanders the hall. You gotta put out the flames. I don't know if Maya has any fireproof gear. Thinking nothing at all. There was a man who had a little too much time on his hands. Never stopped to think that he was older. Блять, хорош кашляти, заїбав нахуй. When his night came to an end, he tried to grasp for his last friend and pretend that he could wish himself health on a four-leaf clover. Ой, блядь. I have to move. Someone's trying to break in. У мене дрон, блин. Відв'яжи його від мене, доїбався до мене щось, блядь. Та він в мене завис, коротше, на початку локації. Тепер запусти. Так, він зараз закінчиться. Вже не лікує, не знаю.
Бля, як з химерою, блядь, чуєш? Дейзі, блядь, назад просто відходив, блядь. Мгм. Dance with me. Let's go. If you hadn't have shown up when you did, Just breathe. I'll head back with Nucleus where team arrives. When the equipment Maya recovered, we can restore the Shade network across. Подивишся потім наступне ж. I'll send a team to assist Maya and retrieve the fallen for a proper burial. Давайте скажемо. Наступно? А. Чи що? Дивись далі просто Манханту, що. Це, значить, Лінкольн Let's go. Меморіаль. Це типу четверте, третє, так? Це. Just breathe. Так, це Добре, це добре. п'ята, третя. А П'ята четверта повністю пройдена? повністю. Ну, поки ми бігали, значить пройшли. Забігати. Dance with А, в мене перша не повністю пройдена. Що перший? Що перший? Лише. 8 цих трусунців вбити. Поняв, виходь. 7. Біжи сюди. 7 трусунців. Куди hold виходить? my hand. Ну, до мене, я чекаю тебе. А, пішов ти в сраку. You're beautiful. Бля, я добіг. Tell me your secrets. Трусонців на білому, біля білого дому, поняв. Двері відкрий. Go. Stop. Трусонці. Just breathe. Гігієна, активіті, гігієни. Dance with me. Let's go. Не поняв? Що за хуйня? Dance with me. Talk to me. Що таке? А, блядь, я виїхав на ліфті, тепер я з тобою в ліфті, блін. Добре, я зараз скину світ, типа, щоб контрольна точка там з'явилась.
Heavily armored hostile detected. У них якісь дробаши ультимативні, я тобі кажу. З такої відстані нашиває. Ти що? Адекват. Так, що там нехай? Так, перше. Тобі блимне, коли ти виконуєш. Incoming hostiles detected. Тільки лишилиш. Це я виконав, а наступне треба щось з їжею. Понятно, сонце, що. Ну, типу, істинних ти вбив, так? Поповнити, напевно, ресурс. Але не пише скільки. Понятно, що. Detecting additional hostile contacts. Want to see what I can do? Access key detected. Я тут ще контроль території зачепив. Я там все гуд? Та вроді. Не знаю. Поки так. Тобі дало зараз за периметр секюр, так? Є сповіш. Куда там анда залізла? Як? Можна, так. Йо, це больно. Що це там таке? О, помер? Ясно. They're almost on me! Setting up a turret! Ренегат. That ain't fine! Agent detected.
Fuck off. Ну, та подлюка ззаді десь. Rogue agent eliminated. Supply room access unlocked. Там, перший. Ага, все. Перший виконано повністю. Добре. Перевір другий, третій. Все, перевір, буде третій. Лінкольн Меморіал. П'ятий Лінкольн Меморіал. Шостий. Там вже почнеться. Всі виконали. Розумію. Лінкольн Меморіал. Black Tusk has taken over the memorial to control access to the bridge. Get them out of there. Enemy helicopter approaching. Get yourself ready, Agent. That agent is mine! Full formation. Deploying drones now. Ой. Bound to be more of them. Circle around to the flank. Перепрошую, блядь, щось душить мене. Вовка треба бронік взагалі? Не знаю. Ні, магазин сайз, хуйня повна. Бля. Що ти? Закашлявся? Не душить. Душить хтось? Чат, не душить кофе. Ти звідки виліз? А, вони ззаді виходять.
are more targets past the gate. Що за сет у мене? Сет бойовика через бекфайр. Зараз. No more contacts. Good. Чувак, куди? Head in and secure the underground. Злазь. Ставки на захист від еліт. Сині характеристики на резист від факторів ризику. Основна характеристика в шмотках броня. Agent down. Та ну тебе. А чо ти за мною біжиш? Теж броні нема, блін. Та мене дрон підірвав, якого я вбив вже. Ну, тут типу, він же все без хпшний був, а просто хотів пройти, а він такий, ні, чувак, я підірвусь. 3, 2, 1. Ну, а чо ти хотів? This life sucks. No matter what I do, I will die. A reflection of eternity. A bond forever and beyond. Ой, бля, який охуєнний трек. Кого не будеш? Стріляю, тут, коротше, якась перекладина чи що. Стойка. Стойку вистріляв. Ну чому б не вмирати? Стикав зліва. Дуже прям.
Право. Чайка так цей стойку стріляє. Найс, думаю, блін. Forever and beyond. Вбив стойку. Hello. Anybody home, блядь? It's me. That's my cave, bro. Command room is secure. Still no sign of the commanders. Find them and neutralize them. Бро, застиг. Пісик? Пісик. Нема пісика. Не підходь, бо Бо що? будеш. Кінжан, в мене резист до вибухів. О, я понял. Та нема. Чувак, у тебе за спиною маньяк. Ужин на гет. Що ти? Це нормально. No. Що тобі більше подобається, Хель? Маньяк. Що подобається? Як подобається? Хельк, Вікінжан чи The маньяк? last place they can hide. Хто тобі з них більше до вподоби? The bridge is back under our control. Шоста яка. Well done. Пише кофемен по-любому. Або батон з чаєм. Так, Manhunt, 6. Black Task Eliminate є. Next Tip to Reduce the amount. Armored. Що це таке? Я не знаю, що це Зараз таке. подивлюсь. Манхант, шоста. Unarmed Ordnance. Захід дeployed. Друге? Так, друге. що? Вархаунд це пси. Це мені треба кіпси. Оці, що, блядь, стріляються, Вархаунд. Пішли. Там нема нічого Warhound написано. У мене один з 3. Це друге завдання, так? 6. Друге, так. Вархаунд це пси, там пише Eliminate Warhound. 3 псів бити. Так. Considering what we know about them, there's been a lot of Black Tusk activity around that Стоп, metro я entry. дивлюся 6. Clear all Точно hostile elements from the 6, area. друге. Мейн. Не знаю, коротше. А є на 7 тоді, що? Можна 7 робити? В театрі треба продати Жан, 10 речей. маю непоганий бронік, типу з кулаком, з облітерейтом. А, блядь, хедшот демедж, сука, ні, хуйня. Fast travel. Я пішов в театрі здам, щоб друге 7-го відкрилося. Давай. 10 речей продать їм. Барижу шня. Чи чекай, а якщо подумати. Якщо Є, так. Рюкзак, нічого собі. Якщо так, то з облітерейтом, хто пам'ятає, треба на снайпера? Походу треба. Тут переролюєш.
weapon damage робиш максимальний, і critical hit damage робиш, доролюєш і маєш хороший бронік на 1, снайпера. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сел. Блін. Ой, селджанк. Добре. Інхант. Сьоме. Тепер на схід треба від Білого дому заходити. Хости зробимо до кінця, потім все решта. Все, шосте. Я щось вже так. Я йду покурю. Ще саме краще рішення. Тепнись до мене, я тобі дам бронік, його за цей вож засейвиш, типу бронік на такий сет, пам'ятаєш, як в лавера був снайпера. Ага, добре. Він там же просто з облітерейтом, і там один талант, ну коротше, одну стату ролиш в макс, іншу доролюєш. Скину. І будеш собі тут стояти, а я почну проходити місію, воно все рівно тобі зарахує. А ні, тобі сабах надо. Бродік скинув, цей, так? Так. Так, loot option. Капес favorite. Окей. Ні, не заходи, я тебе почекаю, йди кури. This feeling that we're closer. It's time that we're apart. I feel we're moving closer.
Let me be your one-stop shop. What can I do for you? Oh, I hope with you, somebody. I'm happy to have made a deal. Алло. Я тут. Добре. And I know the place, but not the way. I feel no shame. Oh, now my Погнали? hear my fear. It's coming after me. I'm calling out your name. I'm calling out your name.
На горі один сидить. Думаєш, він ще сидить? Keep your eyes peeled. Тут має бути пісик. Стопудово. З люка манік. Так, а куди йти? Я загубився. А ти снищ. А як? Де там? Через вагони проходиш. Через вагони. Ходиш, а тут. А, це. Пішов. Лайнема. Навіть той альбом вже башка починає. Ого. Keep pushing through. They're trying to get around to the food court! Stop! Блін, жалію, що на скидонах, коли це літні скидони були, за 100 гривень не хапанув Guardian of the Galaxy. А, Галактика, типу. ти що, не брав їх безкоштовно в цьому? В епіках? Ачівки в стімі, кому. Я такий, що я заради ачівок, блін, прям сижу і... Я Mass Effect оце от прийшов легендарку на 100% в червні місяці. Це було найкраще. Займайся пісиком. 200 з чимось годин червня. Такий класний. Та, ще одного псюку треба буде. Дрон подлюка, вернись до мене. От ще один пісик вибіг. О, без. Стріляю. Все, всі виконав. Молодець. Ти що тут робиш, дробашист? Дивись, що там далі буде. Тепер, коли вони у безсилі, давай вдаримо їх у верхівці. 3-0 постріл. Що це таке? Я зараз почитаю. Concentrating. How many times do I have to kill these division? Може 3 командирів треба вбити буде. Я ще не дивився, не знаю. Так, зараз. 5-й, 6-й? 6-й. 3-й чи 2-й, яке воно? Are you sure? А, це 6-й. 3-й. Eliminate Black Task, name it enemy.
Ну, золотих типів вбивати босів. Баунтюху треба буде. А ні, тут буде бос теж. Ну, один. Так. Потім двох на баунті. Ну мені все рівно треба пройти цей. Ще одну місію. Ні, ще одну місію треба пройти. З блектасками на 10. Ну, коротше. Не знаю, може воно і тобі буде зараховуватись. Подивимось. Contaminated area. Liquid DC-62 detected. The DC-62 we see on the streets has lost some potency over time and exposure to weather. But this stuff is fresh. Black Tusk must have found a stockpile of sealed barrels somewhere. Active terminal detected. Transmit any data you recover, so we can try to figure out what Black Tusk is up to. Keep an eye out for any Black Tusk intel. Займись, будь ласка, ноутами. Data received. There's a map of the tunnel system here. Looks like we were right about their intentions. Request priority transport from the plaza. Should have all the barrels ready soon. Immediate medical assistance needed. Agent down. Vital signs critical. Знаєш, від чого я помер? Що не варто робити от ці бочки стріляти. Вони зжирають ХП, поки на твою броню. Get to the plaza. Secure the area, Agent. Leaving contaminated area. That sniper seems determined to deprive me of viable cover. Я вбиваю жовтенького, правильно? Так, так. Connect your mind. Connect your soul, Connect your your body, body. Enter the simulation. О, це ракета прилетіла від когось. Ззаді пес з гранатометом.
вилазь, ну. Attacking target. Do this. Target down. True Sons were onto something with those DC-62 warheads, but they lacked ambition. Imagine what we could do if we reverse engineered and mass-produced Не this спіши. No one could stand in our way. As ruthless as the True Sons were, the Black Tusk are smarter and more ambitious. На початок місії стрибнув, там іде елітний патруль. Завалив. I'm sure it is. The Black Tusk sightings at the No office. You need to deal with that. Mark it on your map. Що вони хочуть зі мною спілкуватися? Вже, блядь, на їхній полотені. Your mind. Connect. Your soul. Connect. Your body. Enter the simulation. Чела, блядь, тупого. Все, блядь. Connect. Your mind. Connect. Your soul. Connect. Your body. Enter the simulation. System back online. Connect. Your mind. Блять, не наздожену Your soul. походу. Connect. Your body. Enter the simulation. Ти на патруль пішов? Угу. Хуйня, блять. Enter the simulation. О, де тут, блядь, вихід з цієї трубки? Дубка. Я зацепив їх. Гранатометчик. Боюсь! Щас мене дать. Get off me! Зараз беру наступну місію. The Black Tusk have taken over the... They're attempting to interfere with our satellite network. Get over Біля there. місії. Stop them. Do a sweep of the site, protect the equipment, and eliminate any Black Tusk personnel that you find. I can do this. Я бачив, що ти хотів зробити. Reposition, damn it. Представляєш? Оба-на. Чи на кулемет сісти хтось? Got a Black Tusk transport inbound on your location. Срачину відстрелили на шнурку. Ось. Так, я тебе фраг забрав, походу, тільки що. Не хотів.
Тоді з лавером, коли грав дівішку, NPC грав. Угу. Парадокс грав з лавером? Ні, Кром грав. Кром грав, я знаю. А ще хто? З NPC стріма Ярік грав. Цей, блін, що ж. Містер. Драв? Грав. Теж. Але в нього акс піздили. Макс піздили? Угу. Жесть. У мене теж без пиздили ак, якби я не зайшов в девішку. Ну, не хотів зайти в девішку. Це там. Black Tusk are attacking the satellite dishes. Agents, take them out. Бери А, я беру наступ. Satellite dish C under attack. Та їх треба знищити. Та захистити, блядь. Захистити. Я побіг на це. Там висаджуються. Пустити? А я не можу. Ні-ні-ні, захистити. На бешці їх. Satellite dish B under attack. Satellite dish A under attack. А. Satellite dish B under attack. Be under attack. Кулеметник. Satellite uplink detected. Shit. Black Tusk is trying to interface with Division satellites. They're accessing the network from a terminal in the R&D room downstairs. Get down there and stop them. Точно, треба відкрити двері, щоб за ними ще одні двері відкрити, щоб за ними спуститися. Це от люблю в дівішці от такі от затягування. Знаєш, як воно є. Ау! Ау! Ну? Кіт. Кофі камау. Мау. Мау! Маніяка в сраці мау. Мау. Фу, блядь, ти що? Не мав кіт нікого всрати, блядь. Давай на увазі, знаєш, це типу в сраці мау. Це вираз такий.
Дуже ж мене. Мене душив, блядь. Просто констатував факт, що кіт нікого в сраці нема. Вау. Блін, я думав, що ти ворог. Угу. There may still be a few hostiles present, so head on through to the R&D room and wrap this one up. Я надіюсь, що тобі це також зарахується в 10-те завдання, чи в яке проходження цих. Щоб Ельму вибити, треба пройти всю сюжетку Нью-Йорку? Ні. Манхант 10. У мене 10 виконано взагалі повністю. Ну, бажано пройти сюжетку, тому що в тебе відкривається годинник, а потім Ельма вибивається як лут цього, блядь. Можеш на локаціях, де падають штурмівки, вибити, можеш з екзотичних цих вибити ящиків. Рандомно. На. Крикнувся. Годинник в мене вже є, чи то буде другий після сюжетки. Ну, якщо в тебе є годинник, значить ти сюжетку пройшов. Бо годинник без сюжетки не дадуть. Треба дивитися, що в тебе пройдено загалом. Чи пройдені всі допки, чи пройдено, що там ще. Чи зібрані фенікси, чи відкриті спеціалізації, там кулеметник, гранатометник і ще всяка хуйня. Я апнув 40, а мені дало, то видно, тому що DLC було, і я просто один раз полетів. Тобі дало, тому що цей. О, 1 золотий, 2 золотих є. Давай зараз цього ти розсивоч. І чувак, я твою броньку Все. шатав. Зарахувала? Я його не вбивав. Так, зарахувала. Можливо, в тебе DLC було це, як воно називається. Боже мій. Нове то, що вийшло. Трошки приунив, бо в мене дробовичок ззаді зайшов щось. Не рухай цього. Де він? Вниз зістрибнув. Бруклін може. Я взяв тільки Нью-Йорк і Бруклін. Ну, Бруклін, от через Бруклін тобі дало годинник, але пройди сюжетку в Нью-Йорку, сюжетку в Брукліні. А ці. Бруклін не обов'язково вже, щоб отримати годинник зараз. Good work, Agent. Ні, він через те, що він мав DLC Брукліна, йому дало зразу годинник. It's gonna be a pain if they bet in, so don't let them. Good luck. Ми пройшли цю місію чи ні? Бо я щось дивлюсь, щось світиться. Та-та. А що воно Ну, тут? на вихідці. Окей, дивись наступне завдання. Так. Аж мені яке я почитаю, може. Stronghold Unlocked. Тому. Ну, а Ельму я можу тобі допомогти вибити. Просто зі мною треба буде побігати. Може, як мені впаде, то я тобі скину. Там яке в нас наступне лавр? Ой, кажу, лавр. Вже. Так, 7. Друга контрольної точки на схід від Білого Дому. 3? 3. Добре. Так, що це у нас? У нас підходить Downtown East підходить. Давай підемо на контрольну точку. Істинних синів в цьому. Federal Triangle, я не пам'ятаю, що підходить, зараз подивлюсь. 7. Це в нас 7, так?
Федерал проходить. 7-2. Зараз я подивлюсь, що в мене далі по Manhunt. Так, це в мене виконано. Друге. Take back a stronghold from the Black Tusk. Ну, треба буде Black Tusk пройти. Депешимось. Дивніше можна вибити. Де, типу, робиш проекти там на екзотичні контейнери. З екзот-контейнерів можна вибити, на місіях можна вибити, в світі можна вибити. Натискаєш M, натискаєш потім R, і ти бачиш, що де падає, на якій території. От, штурмівки падають зараз у нас на... Що це у нас таке? Як називається зараз? Соус Весті падає, от, штурмівки. Тут побігати, повиконувати контролки, просто може випасти будь-яка штурмівка екзотична. Можна тижневі завдання, ходити, поверхи проходити. Вибираєш там цільовий лут штурмівки і ходиш поверхи. Багато де можна вибити. Тому просто цей. Priority Objective. Priority Objectives теж можна. Exot Cache. Можна виконувати ті місії там, де падають Exot Cache і відкривати Exot Cache. Ельма може дропнутися. Вона не дуже рідко дропається. Ну, і не дуже часто. Ну так. Я скільки тоді NPC хотів вибити. Блять, я десь забігне туди, куди треба. А потім кажу, NPC, зайди, може впаде Ельма. Я відкриваю контейнер, Ельма падає. Ес побігати, але групу. Ну, може, блять, багато де можна вибивати. Не сюди, не сюди. Там, блін, блок роут. Я можу допомогти потім вибити. Пофіг, це мать Тереза. Тереза? Всім все допомагає. Блять. Хто потребує, то просить допомоги. А, то я йому маску койота довго випивав на Елі. Не знаю, скільки раз місію пройшли. Само проходили, пробували по-іншому вибивати, вибивались всі інші червоні маски лишники. Який ти хочеш порадити Discord канал? Українського сервер? Ой, української цієї, я забув, як вона, Легіон. Не починай, не нервуй, на цих справах. Не нервуйте, я взяв, знервував. Треба робити, раз знервував їх. Я думаю, що Човзора затягну до себе в групування, не треба. А то я вже колись був в тому клані. То мене кікнули, блядь, я обідався на. Їм одного місця було шкода, блядь. Для людини, яка піарила, блядь. Цілий клан, блядь, хуй зна скільки часу, блядь. Типу людей туди відправив в клан. Ну, де? Ти думаєш, хто підсадив, блін, на The Division лідера Термаркуса? О, Фімен, блін. Рома теж. Ага.
У нас. Що у нас? Що у нас? Крім не в нас в клані. Ні. Там в клані, там, де, кажу, де я колись був. Короче, все, забаню. Нащо, блядь, а нащо нам? Для чого йому наш клан, блядь? А для чого йому там той клан? Ну, бо ходять активності, якісь, блядь, роблять щось кланове. Ну, а так. А ми нічого не робимо. Ну, ми стараємося. Ми не стараємося, ми не граємо на постійній основі. Ми граємо тоді, коли ми хочемо грати, от і все. Ми відні люди. Ми не зобов'язані заходити. Не знаю, я недавно хотів вернутися в Легіон, але передумав. Стерся, нам покікають, ти можна стерся, хтось нам кікають. Стерся, хтось нам кікають. Не знаю, в мене ще півроку назад стояв банер з їхнім дискордом. Бо багато людей приходили, питали, куди піти пограти, в який план вступити. А, тобі не треба золотих, ні? Ну, Просто. я не вбивав його. Ні, тобі просто треба це пройти. Incoming hostiles detected. Я, до речі, це завдання сьогодні робив, я сьогодні починав з цього. Чи не з цього? Куля, ну ти там сидиш, дивишся. Щось розбираєшся в компах, що всередину заглядаєш, га? Хоча кажи, там такі кольори класні, але У мене не світиться нічого. Тільки віддяга світиться. це колір крутиться. Колір, подуй на мене, ну то... Привіт, парадокс. Heavily armored hostile detected. Get back! Come in! Та, ніхто просто так не кікає. Ну кікали, блядь, же ж. Петров Дефенс, блін. Supply room access. Unlocked. А я тут вже зачищав, в мене тут луту немає, де забирай лут. У нас ще на кофам треба гравців дивішці. Поясни. Хочеш дивішку пограти, заходь грай. Я просто кажу, робимо івент і не знаю, після івенту чи я буду грати. Ну, тиждень ще точно гратиму в дивішку. Парадокс, якщо Тому хочеш, велкам. що нам? Блять, а ми не там. Ми не там контрольну точку захоплювали, киданиш. Серйозно. Ах. Бан.
Ні, може після івенту буде ще якийсь івент, хуй його зна. Якщо Ков мені скине оцю гвинтівку, яка тут падає, прям я буду дуже щасливий тоді. Прям. Що вона так тобі дуже треба? Я її просто в колекцію вибити. Ну. Ви ж казали, що вона там на якісь білди йде гарні. Вона підходить на багато білдів. Ти ж собі просто треба тобі якийсь талант у зброї. Пішов, переролив і юзаєш. Звичайно, хочу тоді. А чому? У мене не було бажання грати дівішку через те, що я, типу, дивився я на Season Pass 20-му, типу, воно падає після повного Season Pass, типу, слово. А я на 20-му кинув. 2 години лежав парадокс, то в тебе там ще, блядь, все попереду, блядь. І, типу, через то бажання не було, бо я думав, що, ну, я не встигну просто, типу, поки закриєш Season Pass, скільки грати треба, а часу то не завжди є. Ми знову на якусь місію зайдемо тут, блядь? Ні. Знервував їх, так? Контрольна точка, що з тобою, блядь? А, це контрольна точка, окей. Все. Пробачаю. Це я ходив курити, коротше. Вертаюся. Треба йти відлейку. Схоже, в туалет тут тітка сидить. І окей, зайнято. Треба чекати. Сидиш, стоїш, чекаєш. Вона свої діла зробить. Ну йди, не мішай. Котя. То, знаю я її мстивий характер. Любить вона мені під диван. Попісять. Коли собака була, вона щось дуже зремонтувала. Калюжа мені під диваном наробила. Мусив хімію все драїти, щоб не лишилося і сліда. А потім не ходила туди. Котик. Чесно, переварюю котячої мочі. Може колись не збирається 8 людей нас в плані, то десь походимо в рейди. Помучаємось там. Навчимося їх проходити. В клані рейди помучаємось. А чо пропало йти на курс зон? Що сталося? Бот, ти що, дурний? Чого, наприклад? Heavily armored hostile detected. Hostile control point identified. О, мені вже Field Proficiency кеші не влазять в цей. Відкривай. Блін, та там хламу зараз мені стільки нас насипе. Кулаками, бо можна кинь назву клана, я приєднаюсь. Ай, свійник, приєднайся просто до мене в друзі. Так само, як називається канал, так само я називаюсь. Я тобі кину запрошую. Та й, блін, та й думаю, що якщо Парадокс захочеш грати, то я welcome. Пограю. Тільки напиши, що там сталося, щоб, блядь. Бо мені цікаво, що вже таке. Та я бачу, як ходять без реєстрації. Дехто.
Олег ходив без реєстрації з велика групи. А що, ти що, боїшся когось образити? За правду ж не ображаються. Hello, Млоджа. Так, а де музика? Музика? Кажу, нас бот вирішив гіпнути. Я його задушив трошки. Ти мене чуєш? Так, чую зараз. Де там той friend request? Ой, зараз. Як на рахунок української музики? Хочеш послухати? Ні. Хочеш, добре. Я Ні. зараз я щось включу. You have sent a clan invite. Що? Тепер ні. А ну давай оце от. Маленьку збірку оцих от пісень. Хай. Гарно. Може згадаєш, що таке? Про що це? Reinforcements en route. Буваю, значить, я там proficiency кейси, а він пішов точку. Заход. А що тобі так зарахує? Hostiles guarding location nearby. Heavily armored hostile detected. Так, я зараз плюхнусь на землю. Або напиши парадокс, все, що там сталося, то все я собі почитаю. Зроблю, може, теж якісь висновки. Detected. Input location guarded by hostiles. Мені теж цікаво. Угу. Ні, то, що ходять без запису, то я бачу. Українці люблять сечі. Heavily armored hostile detected. Брайла. Supply room access unlocked. Треба знати було, хто то зробив, та й написати тікет, нахуй таке робити. Та куди ти там ходив, Ахілес?
Моцінку, він там всіх розвалив. Ось он, якось попиша. Ще одна контролка лишилась. Ну і що, ми хуйню часу витратили, і тобі з першого, бачиш, скільки вже зробили. Я розбираю шмотки куплю, Угу. бо в мене місця зараз кінчиться. Ти мені кидав бронік, правда? Так, бронік. З облітерейтом там. W. Це. Фірма. Волкер Харріс. А, так, є, добре. Якраз на ньому зірочка автоматом повісилася. Перевірити, чи я не профукаюся зараз. У мене є з двома максимальними статами Providence, Defense, West. Але два максимальні стати Health і Armor Again. Скажи мені, що там дає Волкер Харріс? Weapon Damage дає? Так. Добре. Непогано тут. Ну, там ідеалі, блін, інший на снайпера цей. Headshot damage. Chance critical hit damage. Якорі Providence. Ну, так, weapon damage core атрибут, типу, це сетовий я назвав. Weapon damage це core. Але health, armor, regen. Ну, куди ти лізеш, Миша? Тікайся. Скільки там тобі монстри спавнили, що ти скільки патронів витратив? Жорстко. Там. Так, якісь тоненькі получають. Це за якась попса в нас грає, він Жанич. Це називається Project Soul. Зараз, чекай. Зараз я скіп. Це звичайно пісенька. Кепнусь до кофімена. Тепнутись до кофемена. Challenge accepted. Де ти? Блядь, я тебе не бачу. А тут я, блядь. А вот. Цю пісню ти точно чув. Капаєшся? Контрольна точка зачищена. Іди лутай.
Там просто декілька пісень, є такі, блін, не знаю, така ностальжія. Або нехуй спамнити, блядь, монстру якусь всяку, блядь. Нахуй то робити. Хуйня була, блядь, на ось. Там я йшов з політ, коротше, і мені тупо якийсь адмін нас понаспавнював Наступне яке завдання? куча трешанини, блядь, яку з'їбешся відстрілювати. Я такий, блядь, камон, долбойоб. Задонати ресурс. Так. Де тут є ці монети? Дивлюсь зразу Manhunt 8. Офіцер. О, блін. Пах з вішкою, блядь, з вішкою. Не роби таких цих. Забий, лиши все як є. Задонатив? Ні, я ще тепнувся ще на одну тичку. Плюс. От. Де вони? Офіцер. По 150 мене. Лейтенант Хенфорд. Find him in East Mall. Тебе має бути ліквідація в Істмолі. Та, секунду, я... Де він? І... О, так, майже близько. Та курва. Тобто тобі зарахувало то все, що ми робили у мені, так? Вроді. Все. Треба поставити що то, блядь, інше, бо це мене якось, блядь, виводить з рівноваги. Що-то у вас що-то поставив. Та-та-та, я шукаю, я якраз шукаю, так. Ти дивись, що там треба робити, блін, активовуй цю ліквідашку, я знайду, що поставити. О, давай New Metal 90, га? Не хочеш? Я маю. Маєш? Віддай. У мене там дохуя пісень, 198. Почнемо з третього плейліста. Ава. Третій плейліст гарний. Join. Play. Quiet. Video. Блять, не випадає мені той ленці, там нахуй. Так що ми маємо зробити? Ліквідація East Mall. Ну, там так і буде називатися, як того типа знайти. Federal Downtown West
Де вона має? East Mall. Стен. East Mall. Хенфорд. Оцей. О, мені Ельма впала. Чи що? Прикинь? Диви, блядь, яка Ельма впала. Топова. А не топова, блядь, типу, замість, ну, типу, але впала. За що, я не знаю. Ага. Я активував помічок. Добре. Target is near you, Agent. Це в тебе 8-3 завдання. Так. Угу. Я думаю, що тобі зараховувало частину з того, що я б теж проходив. Та й добре, слухай, що хулі. Оббігай, тут там не пройдеш. О, дробашист, ти шо, бля? Алло. Тут кущики не перепригнуть, чи що? Кущики не перепригнуть. Я чи взора візьму в групу. Join Inspecting Dude, invite to group. Може щось впаде з цього Кидай, мені яка різниця? з екзоту. Нехай собі бігає. Я тут... Челіка за сумкою вбив. Вау. Options, make us favorite. А забей нахуй хуй на ту сюжетку. Приєднуйся в групу, впаде якийсь екзот, то відскину. Ну так. Просто в групі будь. Мені важливо просто я скинути. Більше шансів швидше залутати. Тут можна когось ногу зламати, блядь, в цьому музеї.
Мені такого почало падати всяких цих рюкзаків, всякої фігні тої. Першка подивлюсь. NPC не захотів вступати до нас в план. Він вступив андекром. Нічого, скоро їх там кікнуть. Вступлять до нас. Не знаю. Краще триматися своїх, ніж ти кудись там, де додаткові бенефіци будуть. Якісь міфічні. Байки. Рейди, всяку фігню. Into my eyes. Піу. Hope it hurts like hell. Don't stay in place. Let's see you. Чевзор, грай собі десь від укриття, типу за мною не бігати взагалі. Я їбанутий. Так. Пофіг залазив в саме пекло. Є сенс від видання в Division, в мене в епіку. Варто в Division мати доповнення воїтелі Нью-Йорку. Все, решта похуй. Може бути просте видання з доповненням воїтелі Нью-Йорку. Головне, щоб були і все, решта похуй. Блять, що відбувається нахуй? У тебе гра душить чи що? А ні, я не розумію, блять, звідки це все, блять. Я теж. З всіх сторін показують ворогів, блін. А це ці, блядь, наші дебілоїди тут когось ще наагрили, блядь. Просто пізда, блядь. А, ну. Весело пише. Короче, вже бот. Тупий бот у нас. Тупий. От, блін. Вижену нахуй його. Музики нема. Що за діч, блядь, відбувається нахуй? Не знаю. Весело, так. Де? Де? Та просто моби порозбігались, розумієш? Тут щось. Тут щось зачепили, там щось зачепили, блядь. Відмога називається викликали. А, то ще ж зачеплений, дивлюся, цей конвой з ресурсами. Елітний? Ні, просто. Incoming hostiles detected. Taking you down. Like a close.
I'm reloading. Deploying frag! Yeah, yeah. And it's gonna keep Heavily armored hostile detected. Так, конвой я зачистив. They're coming down the flat. An agent. Найс, я не буду. Так, щось. Supply room access unlocked. Відкрив двері в supplies room. Ух. Бу-бу-бу-бу. You see that bird? It hasn't moved. Хочу собі сам музику. Do you think it's dead? Oh, Мгм. wait. It's about to stick. Че? You call this a room? This is a pigsty. I want you to straighten up this area now. You are a disgusting slob. Парадокс, якщо в тебе буде доповнення воїтелі Нью-Йорку, якщо я не помиляюсь, тобі не треба буде проходити всю сюжетку. Тобі треба буде просто пройти сюжетку в Нью-Йорку і пройти додаткові завдання по світу, типу, і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку. Це буде швидше набагато. І в тебе перс там буде зразу 30-го рівня. А ну і чи взору, мабуть, важко ще з нами грати, бо ми ж на героїзмі граємо. Забув. Може так. Есть... О, контрол. Есть може. Точку. Ми якраз ідемо туди. Detecting additional hostile contacts. Access key detected. Ви там ідете? Я тут добиваю контрольну, ну не контрольну, а цю як контроль території. Vital signs critical. Мене добили. Agent incapacitated. I see drone high. I'm with you. Так, ну все, напевно. А, я.
Дрон. Це. Дрон. Так, де чувзор? Бо ми в бою були, зараз можете пешнути. Скілет. Дивись, якщо ти помер, не встаєш, натискаєш М і спавнишся на мені або на маньяку. Бля, чого ти передіваєшся? Ти ж був в іншому діті. Що за людина? Ті речі протухли каналізацію. Ми по каналізації до МС ходили. Просто стиралку кинув. Зараз я гляну, чи нема цього, що дає ліквідашку. Location detected. Горю, блядь, горю, сука, зараз горю. Можна гранатомет першим пострілом запальнув. Грі на мені. Ніс. Там дивишся якісь ти береш завдання оці. Типу на екзот. Жанич. Пріорік є об'єктивси. Нема на екзот. Скіпай? Чи вже нема скіпай? Є. Зараз подивлюся. Раз. Сховаюсь десь. Ой, скіп. Об'єктив. Рару об'єктив. Ресурс. Рару об'єктив. Ресурс. Рару об'єктив. Хером. An agent needs Дивився. assistance. Big mistake, asshole. Incoming hostiles detected.
погода просто шик, ні? Угу. Так. Access unlocked. Виконали, взяли. Hunt. Take control of the airspace. Музеєм. Ні, все. Я вже на сьогодні всякого. Не будуть вже бігати? Ні. І так. Season Pass до 69-го. Качав. З якого? З 20-го. 40 рівнів качав. Ну, типу так. Ще би можна. Та за день можна було би качнути на цілий день. Ти переживав, блядь. Завтра. Не знаю, як я завтра дивлюсь. Чи буду я зранку грати, чи потім. Ну я не знаю, з якої години я буду грати. Я завтра пороблю деякі справи, коли в мене буде бажання грати, тоді буду грати. Так, мені треба пройти трейд-центр, походу. Jefferson Plaza, Airspace Museum, Space Administration, History Museum. Пішов, ков. Спокійної ночі, гарних снуликів. Спокійної. А. Я ж йду в КС-ку зіграю з Мішою. Давай. І все. Зараз я подивлюсь, що в мене за завдання. Priority Objectives. Federal Emergency Bunker у мене взагалі-то. Season Pass. Ні. Federal Emergency Bunker. Federal Emergency Bunker. PC. Federal Emergency Bunker. Буду пару місій зроблю. 2 точно. Начебто вже мав би працювати нормально стрім. Чувзор, стрибни до мене, будь ласка. Ну там дивись, це просто може бути максимальне видання, але там може не бути цього. Може не бути доповнення воїтелі Нью-Йорку. Підніми ці штуки. Дивись, підніми, заміни маску свою і заміни коліна на оці, що я скину. Ти не можеш, напевно, щоб... З ким? Це тільки в кінжану можу скинути. Напевно, тільки в кінжану міг скинути. Ну, Бруклін похуй, воїтель Нью-Йорку треба. Тепер зайди, де та твоя маска. А тут на неї натисни. Потім натисни M-Tinker. І треба буде замінити там один стат на максимальний. Хоча, ні, бігай поки що так. Нічого не треба міняти. Бігай так, як є. Не треба нічого міняти, треба вибивати нормальніші шмотки. Просто. Ні. Federal shelter should be beneath your current position. Find a way down there, but proceed with caution. Бажано бойовика вибити, і з бойовиком будеш вже тоді вибивати всі інші.
Та йди? Що ні? Та й так чи інакше я всіх уб'ю. Тебе тепне до мене, можеш стояти не. Тобі замість турельки треба поставити вулик реаніматор. Поміняй на вулика реаніматора. Зараз покажу, як він виглядає. Hive. І оцей, що з сердечком. Біжу, поки броня є, розвалю цим їбалой. Їбаки порозвалюю цим типом. Stayed on the island with us. He'd live longer. Serious trauma detected. Human remains detected. Identified as. Це буде крайня місія на сьогодні. Треба ще піти щось їсти собі заварганити. Vital signs critical. Online computer detected. Great. You can use the computer to sync Isaac with their comm system. Hopefully we can get a 20 on our team. If they're in any shape to answer. Connection established. Hello? Can you hear me? This is Manny Ortega with the Division. Manny, thank God. It's Maya. I'm all that's left on our team. We couldn't get the node back online. I salvaged some equipment that will get the White House node connected to the national network, but before I could get back, those crazy fucks showed up. You gotta get me out of here. Нагадує мені, що Shadow Nest лабу, блін. Спереді, ззаді спавняться, біжать до тебе зразу.
Півзорчик, ти де там? Іди. Збирай лут. Avid bitch can't hide forever. Сиди тут, нікуди звідси не вилазь. We'll
If you hadn't shown up when you did, I'll head back to putting things back. With the equipment Maya recovered, we can restore the Shade network across the entire country. Now I'll send a team to assist Maya and retrieve the fallen for a proper burial. Man. Добре, все, гарної гри тобі. You are no longer in a group. Someone phone for you. Oh, fuck's sake. Trying to rock this fucking tune, man. Добре, чатик, всім спокійної ночі, я буду закінчувати. Всім добра. Побачимо завтра. На все добре.